А ми рухаємося далі. Сьогодні у нас четвер, це означає, що на часі тема «Батьківський чат». І сьогодні в рамках «Батьківського часу» чату ми будемо говорити про допомогу, яку можуть отримати багатодітні сім'ї в управлінні у справах сім'ї та молоді Житомирської міської ради. А також багато питань, пов'язаних з цим. І допоможе нам з'ясувати це питання заступник начальника управління Людмила Сікайло. Доброго ранку, пані Людмило. Ну, давайте перше так трошки в історію зануримося. Як давно створений і вже функціонує відділ у справах сім'ї та молоді Житомирської міської ради? Відділ у справах сім'ї та молоді в такій формі існує у нас з 2007 року. А з 2008 року нам делегували такі питання, як ведення банку даних багатодітних сімей. З кінця 2008 року упродовж 2 місяців ми працювали над веденням. І якщо в 2008 році у нас в базі даних знаходилось до 600 сімей, то станом ось вже на 1 січня 2019 року у нас вже 1899 сімей. Тобто більш ніж 3 рази збільшилась у нас кількість багатодітних сімей по місту Житомиру. І відповідно кількість діток у нас уже, якими ми опікуємося, це більше 6 тисяч. То, відповідно, у вас і в 3 рази збільшився обсяг роботи? Обсяг роботи збільшується, так. У нас досить такий суттєвий обсяг. Які основні функції покладені на наш відділ? Саме основне, це ми надаємо, наше управління надає статус багатодітної сім'ї, виписуємо посвідчення. Ми також, крім інших пільг, які мають багатодітні сім'ї, ми ще займаємося питаннями організації оздоровлення дітей. Правда, не лише багатодітних, різних всіх категорій, які мають пільгу на оздоровлення, в тому числі і багатодітних. З приводу отримання посвідчення, багато людей, я знаю, вони йдуть до вас, вони хочуть отримати пільги, так? А пільги у вас управління не надає, так? Вони отримують у вас саме цей статус. Пільги, наприклад, які взагалі, я хочу сказати, що таке взагалі багатодітна сім'я. Багатодітна сім'я – це у нас там, де дружина з чоловіком, які одружені і виховують 3 і більше дітей. Раніше була трішечки інша, скажімо так, формулювання в законі, а з 2012 року були внесені досить такі суттєві зміни. А саме, незалежно від того, чи це діти мами, тата, але якщо сім'я одружена і живе разом, це вже вважається багатодітна сім'я. І якщо дитина надалі ще продовжує навчатися на денній формі навчання в будь-якому навчальному закладі, то також цій сім'ї продовжується статус багатодітної сім'ї. І таких сімей у нас досить таки багато, скажімо так, більше 300 сімей по місту Житомиру, які отримали додатково статус багатодітної сім'ї. За яких умов не надається статус, або може бути, там, наприклад, дострокове позбавлення статусу, якщо таке має місце? Ну, у нас практично, я сказала, які умови. Це значить спільне проживання, спільні діти, або можуть бути діти дружини або чоловіка, а саме головне, щоб вони були одружені. Якщо до нас звертаються, звичайно, нюанси різні бувають, але відповідно до законодавства ми працюємо, і якщо вони мають на це право, то вони її отримують, цю пільгу. Крім того, хочу сказати, які пільги. Пільги – це мають ще право на отримання комунальних послуг. Цю пільгу надає у нас управління соціальної політики Житомирської міської ради, в тому числі Корольовського і Богунського району звертаються. Пільги по діти у нас мають право їздити безкоштовно в міському транспорті. Також станом на сьогодні це питання вирішується. Потім, я вже сказала, оздоровлення. По харчуванню дітей – це питання до управління, в навчальних закладах, в дитячих садочках, в школах. Ці питання, звичайно, вирішує управління освіти.
Але ну, якщо виникають якісь проблеми, їм потрібно туди звертатися. Який алгоритм отримання цих пільг? У відповідності до кожної пільги потрібно йти, ну, як якесь оце управління відповідне? Чи? Ні, воно, ну, наприклад, для того, щоб отримати пільгу на комунальні послуги, я хочу сказати, що більшість наших сімей отримують субсидії. Тому що субсидії, там, якщо 15% комунальні послуги перевищують 15% доходу сім'ї, вони вже мають право на субсидію. І якщо у нас із тих 1900 сімей тільки 600 отримують пільгу на комунальні послуги, тобто 50%, то більшість це отримують субсидію. Ну, так, їм в управління соціальної політики потрібно звернутися. Що стосується шкіл, вони все вирішують в самих школах, в дитячих садочках. То, ну, це якщо вже якісь виникають проблеми, то вже потрібно звертатися. Також ваше управління займається допомогою, ну, я так розумію, в оздоровленні дітей, так? Яка ця допомога, кому вона надається, як вона виглядає? Значить, кошти виділяються як з державного бюджету на оздоровлення, з обласного і міського бюджету. В цьому році внесено зміни за кошти державного бюджету. Якщо раніше у нас діти з багатодітних сімей оздоровлювалися з доплатою, це 20-30%, то на сьогоднішній день вже внесено зміни в положення по артеку і по молодій гвардії, вони оздоровлюються безкоштовно. За кошти обласного і міського бюджету вони оздоровлюються безкоштовно, аби були надійшли путівки відповідно до тих заяв, які до нас надійшли, відповідно до черговості. Якщо батьки піклуються про своїх дітей і вони бажають, щоб діти оздоровилися, але хочу зазначити, що не завжди діти цього хочуть. Бажання дітей не завжди співпадає з бажаннями батьків. Да, таке в нас також буває, що батьки прийдуть, напишуть заяву, а потім дитину відправити не можемо. І відправляємо діток на оздоровлення. Скажімо так, за цей рік лише за кошти міського бюджету ми оздоровили порядка 280 дітей, а за кошти обласного бюджету також десь порядка до 100 дітей ми направили на оздоровлення. Так що... Ну, діти є діти. Так. І свідомість у них специфічна. Вони свої, так. Вони, у них свої думки на літо. Через це батькам перед тим, як іти писати заяви, стояти в чергах, тому що заяви у нас на оздоровлення за кошти міського бюджету приймаються лише після того, як буде прийнято рішення про оздоровлення, то потрібно узгодити ці питання з дітками, тому що... Ну, власне, ви зазначили, от скільки дітей було оздоровлено, і ви сказали на початку нашої розмови, що значно збільшилася кількість багатодітних сімей. Скільки на сьогодні, от яка статистика, скільки багатодітних сімей в Житомирі, Житомирській області? В Житомирській області я не знаю. В місті Житомирі у нас станом на 1 січня 1899 сімей. Так, більш ніж 3 рази, да, збільшилась кількість. Я дуже цьому рада, тому що це відчувається все-таки підтримка держави. Тому що якби не було цієї підтримки, це, як я вже й говорила, це і комунальні, і за житло, і за електроенергію, і проїзд діток, і оздоровлення, і не тільки. Це те, що стосується всіх. Але є ще додаткові пільги для тих, у кого 5 і більше діток. У них є пільги, наприклад, при вступі і при навчанні в вищих навчальних закладах. От, до речі, такі пільги для дітей з багатодітних сімей у вищих навчальних закладах. Це потрібно, знову ж таки, вони мають, ну, скажімо так, першочерговість в плані того, коли йде, ну, є свої пільги, але це потрібно звертатися в кожен навчальний заклад. Але, наскільки я знаю, то батьки говорять про те, що на них все-таки в навчальних закладах звертають увагу на цю категорію дітей багатодітних. І знаю, що от ваше управління ще ви організовуєте заходи для багатодітних сімей. Що це за заходи? Ну, ось нещодавно ми провели заходи, новорічні заходи для діток, для нашої категорії ми організовували. Правда, хто до нас звертався, ми також нікому ми не відмовили. Такі ранішники ми проводили для дітей. У нас є свій міський культурно-спортивний центр, там є чудова театральна студія, якою керує МОК.
свекра Тетяна. І ось діти для дітей організовували ці свята. Ми провели таких 5 ранішників, і чудово, і діти, і батьки дуже задоволені. Я сама була присутня на одному з них. Ну, відчувається те, що для дітей це свято. Тому що коли дорослі роблять, це одне, а коли діти для дітей, воно і виглядає зовсім по-іншому. І також ми ще завжди так собі плануємо для діток, які йдуть в перший клас. Це до 1 вересня. Також ми проводимо таку благодійну акцію для наших багатодітних. І невеличкі подарунки, але все рівно підтримка для багатодітної сім'ї – це канцтовари, якісь ми надаємо. Чи, можливо, організовувалися якісь поїздки для дітей там за межі області, можливо, навіть за кордон? Ні, за кордон ми тим більше не організуємо, це не входить в наші питання. А поїздки для інших категорій ми організовували, коли зверталися, там, наприклад, діти з інвалідністю, ми допомагали їм там організовувати поїздки в Київ, зоопарк, таке було. Ну, для всіх, ви ж розумієте, більше 6 тисяч дітей – це складновато і коштів не хватає. А як же звернутися? Він вже підказує, що глядачі в нас цікавляться. Якщо дитина із інвалідністю, куди звертатися? Як щоб вона з'їздила? Дивіться, до нас звертається громадська організація. Ми не можемо так кожній дитині, а ось громадська організація до нас в минулому році звернулася, яка працює з дітками з інвалідністю, і ми їм допомогли вирішити це питання. Ну що ж. Дякуємо вам за те, що знайшли час завітати до нас так рано. Переконаний, інформація була корисною. Нагадаю, що в рамках рубрики «Батьківський час» до нас сьогодні завітала заступник начальника управління у справах сім'ї та молоді Житомирської міської ради Людмила Сікаєва.